Чому ми переважно купуємо товари іноземного виробництва? Головна причина – мало інформації про свої бренди. А їх не тільки в Україні, а й, зокрема, у Дніпропетровську більше, ніж можна уявити. Перевірити це можна було на спеціальному маркеті «Boot.ua», який проходив 28 та 29 травня у галереї «Артсвіт». Зараз у нас представлено порядка 50 брендів зі всієї України. В основному, звісно, Дніпропетровські. Ми, взагалі, коли починали це все діло, ми не знали, що в Дніпропетровську стільки талантливих дизайнерів. Они сидят где-то у себя в маленьких шоурумах, в маленьких цехах, отшивают маленькие коллекции, о которых никто, ну как никто, знает только узкий круг их друзей и клиентов. Мы всех этих дизайнеров подняли и принесли, привезли, пригласили в одно место, собрали в одно месте, как бы и показали городу Дніпропетровську. Дизайн-маркет «Boot.ua» за перший день відвідало більше, ніж 1500 людей. Це прекрасний показник для прем'єри подібного заходу. Отзывы посетителей очень положительные. То есть люди, которые пришли к нам, они очень довольны тем, что они увидели. Многие ушли с покупками, многие сделали заказы для индивидуального пошива обуви или одежды. Многие нашли для себя именно то, что они искали. Задоволені і виробники. Вони ж продавці. Нарешті, кажуть, про них згадали у рідному місті. Приятно, что в родном городе можно поучаствовать в таком мероприятии, потому что в основном для того, чтобы представить где-то свою марку, где-то показаться, где-то проявиться, нужно ехать. Чаще всего это Киев. Вот, но Киев уже, конечно, ну, присыщен подобными мероприятиями. Здорово, что такое уже происходит в регионах. И, естественно, мы местная компания. Мы работаем в первую очередь для тех людей, которые живут в нашем же городе. Наступний маркет планують проводити вже у липні. Обіцяють, що будуть представлені речі від українських брендів за вигідними знижками. Деталі – згодом. Марія Козлова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.